Обурений Єреван. Вірмени проти намагання екс-президента утриматися при владі. Проти п'яниць за кермом. Громадські помічники поліції вийшли на нічні полювання. Жінка і війна у Каннах покажуть спільний проєкт України, Франції та Ісландії. Головні події першої половини дня у полуденному випуску новин на Інтері. Я Олексій Фадієв. Вітаю. Восьмеро людей загинули сьогодні унаслідок ДТП у Кривому Розі. На Дніпропетровщині ще 21 людина постраждала, з них четверо перебувають у вкрай тяжкому стані. Близько 6 ранку у середмісті зіткнулися легковик, маршрутка з пасажирами та автобус, який перевозив працівників одного з місцевих підприємств. Свідки розповіли, що легковик виїхав на жовтий сигнал світлофора із другорядної дороги на перехрестя, де зіткнувся з маршруткою. Від удару ту відкинуло на зустрічну смугу практично під колеса автобуса. Більшість постраждалих і загиблих – це пасажири маршрутки. На завтра у місті оголосили жалобу. На сході країни чергове загострення. Один військовий загинув, п'ятьох поранено. Російські окупанти поновили артилерійські обстріли, били по Зайцевому поблизу Горлівки, під мінометним вогнем Піски. Також активність ворога зросла на півдні Донеччини та на Луганщині. Найманці били по позиціях військових із бронетехніки та гранатометів. Загалом за добу 52 обстріли. Люди безпринципно б'ють і по живому сектору. Передова неподалік Луганського, район Світлодарської дуги. Українські солдати показують колекцію смертоносного залізяча, яким ворог рясно засипає тутешні позиції. Кажуть, що тільки сюди не прилітає. Ось таке назбирали за останній тиждень. То ли 120-й міномет, то ли саушки вже йдуть 152-ї, то ли 83-й міномети і 72-ї. БМП. Хлопці розповідають, на свята бойовики немов сказилися. Від Великодня жодного дня без обстрілів. Зараз, що до останнього часу, почали агресивно. Останні кілька днів дуже часто такі працюють. Мінометки їхні. Бійці сподівалися, бодай на поминальні дні окупанти вгамуються. Та де там? Хлопці кажуть, щойно оголосили режим тиші, як супротивник розпочав обстріл. Гатили з мінометів досить влучно. Тільки на цій позиції впало близько десятка ось таких мін. Ворожі осколки посікли геть усе – польову кухню, літній душ, ночви для прання. Добре, що люди вбереглися. Інстинкт, вже на рівні інстинкту срабатує. Тобто, зразу спрятались, да, і все. Потім доповзли до кінця окопчика і, собственно, вже були тут. А ще перед обстрілом бойовиків наші солдати звернули увагу на поведінку свого кота з кличкою «Турист». Той полюбляє погрітися на сонечку, а напередодні з бліндажа й носа не показав. Пухнастий уже має контузію, тепер небезпеку відчуває заздалегідь. Чувствує намного краще, ніж ми. Тобто, ну, ти вже орієнтуєшся по звуку, а у них чутьє, видать, якесь срабатує, тому животні прячуться, іноді треба за ними слідити. Та найгірше, кажуть хлопці, люди в Луганському так і не змогли нормально пом'янути родичів, адже ворожі міни вибухали надто близько від селища. Ігор Левинок, Євген Пахольчук, Антон Чиженко, новини телеканал «Інтер». Вашингтон відклав запровадження нових санкцій проти Росії. Речниця Білого Дому Сара Сандерс повідомила, що це питання мають вирішити найближчим часом. Хоча нові обмеження американський Мінфін мав оголосити ще напередодні. Попри це, Сандерс заявила, Дональд Трамп і надалі дотримуватиметься суворої позиції щодо Москви, але водночас він хоче хороших стосунків між країнами. За словами речниці, усе залежатиме від дій Росії. Британія та США попередили про небезпечні дії російських хакерів. Спільну заяву країни оприлюднили на сайті Національного центру кібербезпеки Сполученого Королівства. У документі, зокрема, йдеться, що головні цілі кібернападів – державні та приватні організації, а також пов'язані з ними інтернет-провайдери. На думку британських та американських експертів, хакери намагаються вкрасти інформацію і, можливо, готують ґрунт для серйозніших кібероперацій. Розкриті дані про розробку нервово-паралітичної речовини «Новичок» вимагають від Росії країни Великої Сімки. Про це йдеться у спільній заяві міністрів закордонних справ G7. За їхніми словами, Росія має повністю оприлюднити програму створення «Новичка» для організації з заборони хімічної зброї. Її експерти раніше підтвердили висновки Великої Британії щодо хімречовини. Країни G7 також згодні з Лондоном, що саме Росія відповідальна за отруєння колишнього шпигуна Сергія Скрипаля та його доньки.
У Єревані поновилися сутички протестувальників та поліції. Один із лідерів опозиції заявив, що протести в столиці Вірменії підтримали ще в кількох містах країни. За минулу добу внаслідок заворушень постраждали 46 людей. Усі вони шпиталізовані. Протести охопили вірменську столицю через наміри колишнього президента країни Сержа Сарксяна обійняти посаду прем'єр-міністра. Протестувальники блокували дороги та намагалися штурмувати будівлю парламенту. Поліція застосувала сльозогінний газ і шумові гранати. Вірменія нещодавно перейшла від президентської форми правління до парламентської, а минулого тижня Сарксян залишив пост президента і висунув власну кандидатуру на посаду прем'єра. Відтак влада може знову опинитися в його руках. У Росії знову зайнявся торговельний центр в місті Архангельську. Пожежа виникла сьогодні зранку, коли будівлі ще не було відвідувачів і поширилися на 800 квадратних метрів. Згоріла покрівля. Із торговельного центру евакуювали 6 людей. Жертв та постраждалих немає. Точні причини займання поки що невідомі. За попередньою версією, це могла бути несправна електрика. А от причина пожежі у російському Кемерові – це коротке замикання через протікання даху. Там почав танути сніг, вода потрапила на електродрути. Такі попередні висновки офіційних експертів. Першим загорівся пластиковий плафон над дитячим басейном із поролоновими кубиками. А коли пластик почав крапати на кубики, зайнялися і вони. Нагадаю, пожежа у Кемеровському торговельному центрі «Зимова вишня» спалахнула 25 березня. Загинули 64 людини, серед них 41 дитина. Семеро українських гірників постраждали, один із них у тяжкому стані. Вибух стався на шахті Покровська у Донецькій області. Як повідомив керівник військово-цивільної адміністрації Павло Жебрівський, на глибині 470 метрів вибухнула повітряно-метанова суміш. На той момент під землею перебували понад 400 гірників. Безпосередньо на аварійній ділянці 37. Усіх підняли на поверхню. 6 постраждалих доправили до Краматорського опікового центру, 1 до Мирноградської лікарні. На Львівщині мотоцикліст в'їхав у натовп людей. Це сталося в місті Броди напередодні ввечері. Руху мотоцикла зашкодила машина, що виїхала з бічної вулиці. Водій байка не упорався з кермуванням, його занесло на тротуар. Він збив 3 дітей на велосипедах і зачепив пішохода-пенсіонера. 2 дітей отримали легкі ушкодження. Ще 1 дівчинка із черепно-мозковою травмою досі в лікарні. Стан пенсіонера теж важкий. Замах на умисне вбивство та незаконне поводження зі зброєю. За цими статтями судитимуть зловмисника, який минулої ночі підірвав гранату в одному з парків Києва. Постраждав сам та поранив ще 1 людину. Свідки кажуть, вибух прогримів під час бійки між п'яними чоловіками. Як усе було, розкажуть мої колеги. Цією доріжкою Ярослав з друзями повертався з тренування. Почувши вибух, відразу викликав поліцію. Компанія сиділа, одного чоловіка як тримали, він просто знімав курточку, напевно, готувався до драки. І після того, от у того проходив, ну, їм на зустріч йшов один чоловік, той, що тримав гранату, він просто підійшов, там в них щось, була якась сутичка. У результаті вибуху 2 постраждалих. Той, який кинув гранату, і Євген. Він не був знайомий з компанією, просто проходив повз і дістав осколкові поранення. Нігта, одна з живота і маленькі, ті, що посікли головну клітину. Той хлопець, що кидав гранату, його повезли зі мною на декілька хвилин пізніше. Проте він від гранати там не дуже пасажир, в нього лише один осколок був у нозі. Він просто був побитий. Євгенові зробили операцію, і зараз його життю нічого не загрожує. Ці пошкодження мають характер практично поверхневий, тобто йде мова про пошкодження м'яких тканин, і орієнтовний термін лікування близько 7 днів. Зловмисника, який кинув гранату, затримала поліція. За її даними, чоловіка вже судили у справі про незаконний обіг наркотиків. Затримана особа, яка кинула гранату, ним виявився мешканець міста Чернігова. В місті Києві перебуває на заробітках, мешкає у гаражі.
Наразі затриманий перебуває в лікарні під охороною. За словами активістів, які приїхали на місце вибуху, чоловік не зізнався, звідки у нього граната. Розповів, що служив в АТО, але в поліції цю інформацію спростували. Зловмисник стверджує, що гранату підірвав випадково. Він каже, що не мав прямого наміру взривати гранату. Він її хотів використати просто як засіб психологічного захисту. Тобто він витягнув її, думав, що всі побачать гранату і розбігуться. В нього хтось її вибив, і це спричинило вибух. Вказану подію ми кваліфікуємо як замах на намисне вбивство та незаконне поводження зі зброєю. Тепер затриманому загрожує до 15 років за ґратами. Даніїл Снісар, Євгенія Коваленко, Андрій Ярковий. Новини, телеканал «Інтер». П'яних за кермом тепер ловлять не лише поліцейські. Громадські активісти виходять на полювання разом із правоохоронцями. Ініціативу започаткували в столиці, а натепер до неї приєдналися вже у 6 містах. Протягом кожного нічного чергування помічники поліції виявляють близько 30 порушників. До одного з таких рейдів долучилася Магда Кривов'яз. Кожен сьомий чоловік в ДТП погибає по вині п'яного водія. Аби запобігти такій сумній статистиці, об 11 вечора активісти збираються на одній з площ столиці. Майже 40 людей цілу ніч відстежуватимуть нетверезих водіїв. Їхнє завдання – виявити порушника та передати інформацію до поліції. Але спершу – інструктаж. Гонка за одним на підпитку, якщо це буде призведе до більш тяжких наслідків, воно цього не треба. Тут майже в кожного своя історія, пов'язана з п'яними за кермом. Започаткував ці рейди Олексій. Через водія на підпитку він втратив друга. Зупинився на обочині, щоб поговорити по телефону. І хлопці, які їхали в алкогольному п'янінні з нічного клубу, на великій скорості в'їхали в його сторону. Активісти вирушають у рейд. У кожному екіпажі – водій та штурман. Обов'язки штурмана – це вести 130-го. 130-й – це водій п'яний. Якраз чому саме 130-й – це стаття 130-я. Сообщати поліції, де ми їдемо. Какая машина, номера машины. Кому-то это может сохранить жизнь, оно стоит того, чтобы не поспать ночь. Кожен екіпаж займає свою позицію. Основні точки – популярні клуби та ресторани. Кілька годин хлопці вичікують. Можна определити по походці, по манері того, як чоловік садиться в машину, як чоловік випарковується, як починається движення. Після третьої ночі починається найцікавіше. Ще дуйте, ще, стоп. 2-0. Водителя ми бачили під нічним клубом, бачили, що він знаходиться в сильному алкогольному п'янінні, що він ходив по парковці, і потім внезапно він сів за руль, почав рухатися. Скорість була по Харківському шосе приблизно 240 км в час, ми сообщили працівникам поліції. Він задувався в драгер, показав 2,08, що в 10 разів перевищає допустиму норму. Свою вину він признав, що вживав алкогольні напої. Санкція даної статті передбачає статті саме 130 КУПАП, передбачає штраф в розмірі 10 200 гривень і позбавлення права керування на один рік. Ця ніч, кажуть активісти, минула більш-менш спокійно. З їхньою допомогою поліція затримала 4 порушників. Загалом же за ніч правоохоронці склали майже 30 протоколів. Спільні рейди активісти проводять щотижня і радіють, коли ніч минає без затримань. Адже це означає, що їхня робота не даремна. І свідомих водіїв стає більше. Магда Кривяз, Богдан Савруцький, новини, телеканал «Інтер». На хабарі у 200 тисяч гривень погорів працівник Державної виконавчої служби у Волинській області. Гроші посадовець вимагав від керівника місцевого фермерського підприємства. Хабарника затримали на робочому місці. Під час одержання суми правоохоронці відкрили кримінальне провадження. У Києві зловили лікарів, які продавали інвалідність за гроші. Це один із керівників медкомісії Департаменту охорони здоров'я Київської міської державної адміністрації та його спільник – лікар-ортопед. Вони вимагали від пацієнта 2,5 тисячі доларів за призначення другої групи інвалідності до віку. Хабарників затримали у робочих кабінетах. Під час отримання грошей їм уже оголосили про підозру. У Черкасах учасникам АТО запропонували зводити домівки на сміттєзвалище. Саме там депутати виділили земельні ділянки під приватну забудову 42 ветеранам. Від такої щедрості бійці геть не в захваті. Усі деталі у наступному сюжеті. Це єдиний за їх? Так. Зводуть, а не там кропи такі, що і садок.
Ігор та Микола показують дорогу до своїх майбутніх помешкань, але веде вона до колишнього стихійного сміттєзвалища. Нещодавно міські депутати ухвалили рішення і виділили цю територію під забудову 42 ветеранам АТО. Ви ж бачите, де рівень землі? Оце тут годами воно пластувало. Ну тут можна взяти лопату, копнути. Я сумніваюся, що тут буде чорнозьом і тут можна садити картошку. Майбутній будівельний майданчик майже на метрову глибину завалений різноманітним мотлохом, пляшками, кістками свійських тварин. Та це ще не все, каже Ігор. Будинок щасливим власникам землі доведеться будувати по сусідству із комунальним притулком для тварин. Собачий гавкіт тут не стихає ні на хвилину. Пані Валентина раз на тиждень як волонтер приходить до притулку годувати собак. Про нових сусідів пенсіонерка почула від нас. Коли дізналась, що пустир віддали ветеранам АТО, не повірила. А там хіба земля, там же кусти. Та я не повірю, щоб це автовцям таке дали. Хіба немає місця? У міськвиконкомі жодної проблеми не бачить. Мовляв, ділянку узгоджували із громадськими організаціями. І питань ні в кого не виникло. Крім того, іншої землі просто немає, запевняють чиновники. А от зі сміттям обіцяють розібратися. Була така ситуація по Луначарці. Ми її усунули, вивезли більш 10 машин. І тут зробимо те ж саме. Але коли вона буде закріплена за людиною конкретно, яка напише, будь ласка, зробіть, і ми це зробимо. У мерії відбулося відкрите жеребкування ділянок, кому з ветеранів яка дістанеться. Після цього місто власним коштом виготовить проєктну документацію для кожного бійця. Але чи буде для кого? Адже ветерани вже офіційно почали відмовлятися від такого щедрого подарунку. Ольга Клюєва, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини телеканал Інтер. Черкаси. Чергове здорожчання проїзду у Львові. Цього разу ціна зросла на квитки у тролейбусах і трамваї. Наш кореспондент Галина Якушко проїхалася у львівському електротранспорті і з'ясувала, з чим пов'язані зміни. Ось він, новий квиток на проїзд в електротранспорті Львова. Тепер він коштує не 3 гривні, як раніше, а 5. Здорожчав на гривню і пільговий проїзд до 2,50. Львів'яни до нововведень ставляться по-різному. Я позитивно. Ходимо, заробляємо трошки. Батьків не беру гроші. І можу собі їздити на трамваї. Будемо пересідати на велотранспорт, бо трамваї не за 5 гривень це не рентабельно. Це взагалі смішно. Я випадково зайшов, він 5 гривень. Я краще б їхав маршруткою швидше. І набагато, не скажу, що комфортніше, але набагато швидше. 26 гривень – саме стільки отримують водії львівського електротранспорту за годину роботи. При цьому і квитки продають, і кермують. У те, що після збільшення вартості проїзду їм підвищать і заробітну плату, не вірять. Ні, не вірю. Я навіть не пам'ятаю, коли вона підвищувала. У кіоску, де продають квитки, кажуть, продали більше сотні білетів. Ціна здивувала лише одного парубка. Хлопчина взяв талончик, подивився, а поклав 3 гривні. Кажу, 5 гривень. А тоді не треба, каже. Повернуся. Відмовляються. У Львів електротрансі пояснюють, ціна зросла через загальне здорожчання. Наприклад, за електроенергію доводиться платити чи не найбільшу ціну в Україні. І хваляться тим, що місячний проїзний досить вигідний, усього 160 гривень. Готуємо пасажирів до переходу до європейської моделі, коли постійні користувачі купують місячні проїзні картки і користуються без обмежень. Картка – це найвигідніша, і на перерахунок 40 їздок на місяць – це 4 гривні лише на одну поїздку. Чиновники обіцяють закупити 30 нових трамваїв та 30 тролейбусів, щоправда, не на гроші від підвищеної плати за проїзд. Візьмуть в кредит чи з бюджету міста. Хоч не усім депутатам така ідея до вподоби. Вони мають стратегію показати, що от ми зараз підіймаємо тариф до там, більш-менш економічно гарантованого. За півроку ми зможемо закупити за ті гроші, які ми акумулюємо, заробимо там, 10 трамваїв, 10 автобусів. Тоді є стратегія, тоді є бачення, розуміння, люди бачать, за що вони дають гроші і що в перспективі не може бути. До слова, платити більше доведеться і бажаючим проїхатися зайцем. Штраф за безквитковий проїзд становитиме вже не 60, а 100 гривень. Галина Якушко, Юрій Голубінка, новини телеканал Інтер Львів. Антитерористичні навчання сьогодні стартують в Одеській області. Триватимуть вони до кінця тижня у Затоці, Сергіївці, Шабо, Прибережному, Біленькому і на прилеглих до них територіях. В СБУ закликали місцевих жителів зберігати спокій та бути обережними з підозрілими предметами.
У Польщі спрощують умови працевлаштування для медсестер з України, адже третина місцевих фахівців досягли вже пенсійного віку. Аби вирішити проблему, у Польському міністерстві охорони здоров'я вирішили набрати персонал з інших країн. Нагадаю, торік Польща надала українцям майже 2 мільйони тимчасових дозволів на роботу. Канада відкликає з Куби сім'ї своїх дипломатів. Усе через невідомі акустичні атаки, кажуть у відомстві. Працівники дипмісії скаржилися на втрату слуху, головний біль, слабкість і поганий сон. Такі ж симптоми викликали в американських дипломатів. За даними медичних досліджень двох країн, це може вказувати на пошкодження мозку. У Вашингтоні вважають, на працівників впливали за допомогою спеціальних пристроїв ще з кінця 16-го року. Та наразі ані Канаді, ані США цього довести не вдалося. Семеро людей загинули, 17 поранені внаслідок сутичок в одній із в'язниць Південної Кароліни. Кримінальне угруповання не поділили територію, а також контрабанду та мобільні телефони. Масштабні бійки тривали 8 годин у трьох корпусах в'язниці. Арештанти здалися, лише коли на місце приїхала спеціальна штурмова група. Ці тюремні сутички стали найжорстокішими у США за останню чверть століття. Матеріали журналістів Washington Post і New York Times про можливі зв'язки оточення Дональда Трампа з Росією вибороли Пулітцерівську премію. Переможців престижного журналістського та літературного конкурсу оголосили напередодні у Нью-Йорку. Одну з головних нагород – золоту медаль за служіння суспільству – одержали три американських репортери, які висвітлювали домагання голівудського продюсера Гарві Вайнштейна. Також уперше в історії премію в галузі музики отримав репер Кендрік Ламар. Дискотеки для тих, кому за 60, набувають популярності у Південній Кореї. Пенсіонери приходять щодня потанцювати та поспілкуватися з однолітками. Розважальних закладів для літніх людей в країні стає чи не більше, ніж дискотек для молоді. Чому, розкаже Аліса Орлова. Із напівпідвального приміщення завбільшки зі шкільну спортивну залу у середмісті південнокорейського Сеула від самого ранку лунає музика, а усередині – дискотека для тих, кому за 60. Під стелею крутиться дискошар, а на танцполі – десятки стареньких. Танцюють так, ніби їм не більше 18. Кажуть, у молодості багато працювали та мало розважалися, а тепер відриваються наповну. Я працювала 30 років, сюди ходити почала 3 роки тому, відколи вийшла на пенсію. Замолоду заробляла гроші, а ось тепер насолоджуюсь життям. Денні дискотеки тут називають колотеки. Від слова «кола», адже алкоголю тут не продають. Їх популярність стала зростати на початку 90-х, як дискотеки для підлітків. Утім, з часом колотеки трансформувалися у клуби для тих, хто вже на пенсії. Куди б я ще ходив в ці дні в такому віці? Тому я прямую саме сюди. Тут дуже добре. Як бачите, ми усі вже в літах, тож можемо поспілкуватися, поділитися нашими історіями. Колотек по всій країні тисячі. І не дивно, вони користуються неабиякою популярністю. Щотижня кожну із них відвідує 2000 людей. Така ситуація є ознакою суспільства, яке швидко старіє, кажуть експерти. У Південній Кореї відкривається все більше розваг для тих, кому за 60, аніж для молоді. Південна Корея є суспільством, яке швидко старіє, особливо порівняно із іншими країнами світу. Громадськість та уряд мають приділяти більше уваги старшому поколінню. Необхідно створювати більше таких закладів, як колотек. Останні статистичні дані показують, частка людей, яким за 65, у Південній Кореї 14%. Разом із тим, у країні занизький рівень народжуваності. І якщо ситуація не зміниться найближчими роками, Корея може мати великі економічні проблеми. Адже громадян працездатного віку поменше, а витрати на пенсії та пільги лише зростатимуть. Аліса Орлова, новини, телеканал Інтер. Прем'єра спільного проєкту України, Франції та Ісландії, кінострічки «Жінка і війна» режисера Бенедикта Ерлінгсона відбудеться у рамках 71-го Каннського фестивалю. Про це повідомила прес-служба Державного агентства України з питань кіно. У фільмі порушено проблему довкілля. Головна героїня стрічки – це жінка, яка вирішила взяти на себе місію захисту природи і збереження височин Ісландії. Фестиваль у французьких Каннах почнеться 8 травня і триватиме до 19-го. І це всі повідомлення наразі. Наступного разу ми побачимося у випуску о 17:40 і поговоримо про події дня в цілому. На все добре.